Про головні події життя краю у наступні 25 хвилин. Вітаємо, ви дивитесь телеканал «Поділля Центр» на часі «Подільська панорама». В студії Антон Довлатов, сурдопереклад від Ольги Рибак. Про тих, хто захистив державу ціною життя. 9 подільських родин загиблих воїнів АТО будуть забезпечені житлом. Помилки у розрахунках. Споживачі Хмельницькгазу отримали паперові рахунки на оплату послуг за спожитий газ. У них виявили помилки. Схід-захід разом. На Хмельниччину прибули організатори велопробігу, які збирають кошти для бійців АТО. 9 подільських родин загиблих воїнів антитерористичної операції будуть забезпечені житлом. На ці потреби в обласному бюджеті віднайшли майже 5 мільйонів гривень. В цьому, принаймні, запевнив директор департаменту фінансів Сергій Панюшкевич під час чергової колегії облдержадміністрації. За ці гроші мають придбати 4 однокімнатні та 5 двокімнатних квартир в містах обласного значення. Однак житла може бути і більше, якщо сім'ї загиблих стануть на облік у соцзахист. На процес закінчення формування проєкту бюджету було зареєстровано тільки 9 сімей. Ці 9 сімей включені в проєкт рішення. Також при цьому враховано, відповідно до наказу Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства, опосередкова вартість спорудження житла у Хмельницькій області, яка складає 6933 гривні за метр квадратний. Також враховано межі площ квартир, згідно із державними будівельними нормами, 40 метрів квадратних однокімнатна квартира та 58 метрів квадратних двокімнатна квартира. Враховуючи вище зазначене, для забезпечення житлом членів сімей необхідно придбати 4 однокімнатних та 5 двокімнатних квартир на загальну суму 3,2 мільйона гривень. Ці кошти направляються відповідно в місто, в район, де буде проводитись закупівля цих квартир. Решта коштів в сумі, тобто нас залишили ще 1,5 мільйона гривень, поки що залишаються централізованими. У нас комісії починають працювати в серпні місяці. Якщо до цього часу стануть на чергу, відповідно до черги, за пропозицією Департаменту соціального захисту, на комісіях будемо розглядати це питання. Новонароджене немовля знайшли на смітнику в Нетішині. Тіло дівчинки виявили комунальники під час вивантаження сміття на території звалища, що розташоване в лісосмузі за межами міста. Про те, що дитина щойно народилася, свідчили залишки пуповини. Комунальники одразу зателефонували за номером 102. Співробітники правоохоронних органів, прибувши на місце події, вилучили зразки крові немовляти та інші речові докази. У прес-службі обласного управління міліції повідомляють, що видимих ознак насильної смерті на тілі немовляти виявлено не було. Наразі правоохоронці встановлюють особу матері померлої дитини. Відкрито кримінальне провадження за статтею 115 «Умисне вбивство». Слідчі звертаються до жителів міста Нетішин з проханням надавати будь-яку інформацію, що може стосуватись обставин цієї події. Після 3 днів безперервних пошуків спіймали 5-го злочинця-втікача. Ним виявився уродженець Кам'янець-Подільського району Денис Нечипорук. Нагадаю, 25 липня під час етапування з потягу втекло 6 злочинців. Засуджені попросилися в туалет, потім напали на варту, поранили 2 конвоїрів, заволоділи їхньою табельною зброєю та втекли через вікно вагону. 4 із 6 втікачів вдалося спіймати того ж дня, 25 липня. У їхніх пошуках були задіяні як працівники правоохоронних органів, так і військовослужбовці Нацгвардії. Крім того, перевірялась інформація, котра надходила від громадян. По отриманні інформації зразу ж групи швидкого реагування виділялися в той район, і інформація буквально перевірялася кожна, яка надходила. Один злочинець навіть умудрився залізти в воду під мул, накритися жабуренням, але разом з тим, завдяки кропітким таким заходам, от його було там віднайдено, через 2 години був затриманий 4-й злочинець. Пошуки ще 2 злочинців тривали. Шукаємо злочинця, який безпосередньо втік з під конвою. По прикметах знаєте всі, фотографії маєте, так? Так. Значить, в період пошуку увагу приділяти попід дерева, на дерева, дивитися під ноги. При здійсненні збройного опору зброю приміняти на враження. 27 липня вдалося затримати ще одного втікача. Ним виявився Денис Нечипорук. Його затримали у лісі поблизу одного із сіл Ярмолинецького району. Від громадянина надійшла інформація, що бачили його зі сторони лісу, який він йшов в сторону села. І ми отримали цю інформацію, видумали це місце і причесали сади, посадки. І з одних посадок ми знайшли його, що він лежав там, відпочивав. Ми підійшли його і затримали.
Денис Нечипорук був засуджений до 4 років позбавлення волі. Злочинець каже, ініціатором втечі став Роман Гадзіна. Саму ж втечу засуджені спланували під час етапування. Вийшли декілька чоловік по черзі в туалет, сходили, все нормально. Потім останній виходив в туалет, що конкретно в туалет стів. Денис Кравецький. І за ним вибіг Рома. З голубом. Куди ви мали намір після втечі податися? Планував іменно спочатку в Херсон добратися. На свободі досі залишається Роман Гадзіна. На момент втечі був одягнений у чорну футболку, на якій спереду рожевим кольором намальовано обличчя людини та нанесений надпис англійською мовою. Джинсові бріджі синьо-сірого кольору, кросівки білі з чорними вставками. Неголений, на обличчі щетина двотижневої давнини. Має при собі зброю. Якщо вам відома будь-яка інформація стосовно втікача, негайно телефонуйте на 102. Новини медицини. На Хмельниччині за півроку кількість обстежень пересувними флюорографами зменшилася в рази. Цьогоріч флюоромобілі жодного виїзду не здійснили у Старокостянтинівський, Теофіпольський, Віньковецький та Дережнянський райони. Не виїжджав на обстеження через часті поломки і пересувний апарат обласного тубдиспансеру. Між тим, за інформацією обласного департаменту охорони здоров'я, високий рівень захворюваності на туберкульоз зареєстровано в Шепетівському, Теофіпольському, Дережнянському, Ізяславському, Словуцькому і Ярмолинецькому районах. Найбільше серед хворих, безробітних та пенсіонерів виявлено небезпечну хворобу і у сімох дітей. На підприємстві «Хмельницькгаз» неочікуваний ажіотаж. Краяни заходилися з'ясовувати, кому і скільки тепер треба платити. Все пов'язано з розподіленням газопостачальника на дві структури – ПАТ «Хмельницькгаз» і товариство «Хмельницькгазбуд». Споживачі вже отримали від нового постачальника послуг паперові рахунки, а в них виявили помилки. Черги у газконторі бачили наші кореспонденти. В абонентській службі «Хмельницькгазу» не зачиняються двері. Попри спеку, жителі краю поспішають сюди, аби з'ясувати, кому і скільки тепер потрібно платити за блакитне паливо. Від 1 липня газконтора не має права постачати газ своїм споживачам, яких в області майже 400 тисяч. Натомість з'явилася нова структура – товариство «Хмельницькгазбуд». Від нього абоненти вже отримують нові рахунки, а в них виявляються помилки. Показники вже неправильні вказані. У мене вже тут половина проплачена, а половину додали. Ну, не подивилися ні щочки, ні запитали, не позвонили, нічого, а прописали і записали платити. Ще плюс переплата 54 гривні, я навіть не знаю, звідки вони взялися. Написали, що в мене борг тут є. Борг є, а я недавно заплатила борг, а це не знаю, звідки борг. Зараз прийшло 205 за 5 кубів. Це спитати цих з жирними мордами, звідки такі гроші, це щоб в них морди ще ширші стали. Мені бумажка прийшла, от я прийшла звірятися, я знаю, я заплатила, вон ще є, ну цього не вказано, я знаю, то прийшла. Бігти у газконтору, вистоювати у чергах і тривожитися не потрібно, кажуть фахівці «Хмельницькгазу». Сплатити за послуги можна без перешкод у будь-якому банку. Ми банки попередили, банки знають, на які реквізити, відповідно, ці кошти перераховувати. Тобто споживач спокійно взяв розрахункову книжку, підійшов в будь-яку банківську установу і розрахувався за природний газ. Нові рахунки із помилками – це результат технічної недосконалості, стверджує Віталій Рейда. І додає, з часом газівники і абоненти все з'ясують і підрахують правильно. А поки краяни мають повне право розраховуватися за власними показниками. Споживач заповнює свої дані, тобто показник на кінець місяця, на початок місяця, різниця і скільки він оплачує. Тобто людина вправі заповнити свої дані, ми їх беремо за основу, заносимо вже в програму і від них вже будемо далі працювати. Не проблема і відсутність у споживачів нових договорів. Наразі газівники тільки починають їх укладати. Кажуть, за кілька місяців дійдуть до кожного абонента. Споживачі спокійно чекають в себе вдома, і ми на протязі 3-4-5 місяців дійдемо. То, що в даного споживача не буде договору, це не означає, що він не буде отримувати послуги з газопостачання. Нові рахунки газопостачальник надрукував для всіх споживачів блакитного палива. Газівники кажуть, хоч і з помилками, але не без користі. Адже саме з цих паперових повідомлень абоненти дізнаються про нові особові рахунки і реквізити «Хмельницькгазбуду». Згодом саме за такою схемою газівники й будуть співпрацювати з населенням. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.
Ви дивитеся «Подільську панораму», ми продовжуємо. Сезон відпусток. Подолянам пропонують скористатися сервісом зеленого туризму. Річниця хрещення Київської Русі. 28 липня православні шанували пам'ять рівноапостольного князя Київського Володимира. Схід-захід разом. На Хмельниччину прибули організатори велопробігу, які збирають кошти для бійців АТО. Понад 124 мільйони гривень передбачені цьогоріч для Хмельницької області в Державному фонді регіонального розвитку. Ще майже 180 Хмельниччина може отримати наступного року на реалізацію проєктів, які зареєстровані від нашого краю на онлайн-платформі Державного фонду регіонального розвитку. Серед них – будівництво та капітальний ремонт доріг, електромереж, водогонів, дитсадків і шкіл. Зокрема, на добудову харчоблоку, облаштування санвузлів та комп'ютерного класу в школі села Грузевиця Хмельницького району фонд виділив понад 2,5 мільйони гривень. Майже 3,5 мільйони підуть на реконструкцію очисних споруд та каналізації у Старокостянтинові. Потребують реконструкції й артезіанські свердловини в Деражні. Інвестиційний проект встановлення станції з незараження води вартістю 850 тисяч гривень дозволить забезпечити якісною питною водою майже 3 тисячі жителів міста. Загалом на розгляді Державного фонду регіонального розвитку перебувають 32 проекти територіальних громад нашої області. На нема і суду нема. Новопризначений головний надзвичайник області спростував інформацію щодо фактів зловживання владою на попередньому місці роботи. Нагадаю, до Хмельницького Едуард Братко очолював головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Чернівецької області. Проти буковинського рятувальника було відкрите кримінальне провадження. Йому закидали побори у середині структури, торгівлю посадами та кришування окремих фірм. Однак, як запевнив пан Братко, слідство ці факти не підтвердило, тож провадження закрили. Це була скарга працівників, бувших працівників, і в жовтні 2014 року була відмова в порушенні кримінальної справи, про що я вже надав і Раді Майдану, і всім нашим громадським організаціям, які були в цьому зацікавлені, щоб подивитися даний документ. Інформація не підтвердилась за відсутністю фактів. На новому місці Едуард Братко швидко адаптувався. Хмельницькими рятувальниками задоволений. Каже, що найперше, на що зверне увагу, це оперативність реагування відомства, стан пожежної та техногенної безпеки в області, а ще у планах відновити довіру населення до надзвичайної служби. Ми плануємо випустити нашу власну передачу «Служба 101 повідомляє». І я думаю, якщо мені це вдасться, воно вийде до Дня незалежності нашої держави. Ми щотижнево будемо інформувати наше населення нашого краю про ту роботу, яку ми проводимо. Люди повинні бачити, що ми робимо, як ми робимо. Де краще провести відпустку, щоб зекономити гроші, але при цьому максимально оздоровитися? Серед варіантів – зелений туризм. Підприємливі краяни, які кожного літа гостинно відчиняють двері перед гостями своїх садиб і не зачиняють їх аж до осені, пропонують насолодитися перевагами сільського життя – тишиною, натуральними продуктами і відпочинком на березі річки чи в лісі. Куди їдуть жителі нашої області влітку відпочивати? У різні місцини. Але воліють переважно податися на морські узбережжя. А куди їдуть відпочивати жителі приморських міст та містечок? На Хмельниччину. Дивно, але факт. А з фактами не посперечаєшся. Усі місця в садибі цієї господині зайняті. І саме зараз тут відпочивають і жителі міста на Чорноморському узбережжі. Кожний рік у нас є одесити. Кожний рік. Кажуть, що дуже спекотно на морі зараз і важко. А вони їдуть, хочуть трошки поїхати, подивитися Україну. І наш Кам'янецький край такий туристичний. Тут є, що подивитися. А ще містян вабить їжа без ГМО, синтетичних домішок та консервантів. Господиня згадує, як одна подружня пара з дитям привезла цілу валізу йогуртів та печива. І все це викинула на смітник. Бо в садибі є дві корови, з десяток свиней і різноманітна птиця. Проживають в селі, щоб їсти все натуральне,
все свіже. А міські діти в захваті від свійських тварин та курчат, яких тут можна погодувати і роздивитися. Дітям господарі облаштували ще й ігровий майданчик та басейн, а дорослі в захваті від тиші й чистого повітря. Місця для гостей у садибі не бувають порожніми. А зараз, коли українські туристи середнього статку втратили можливість відпочити в Криму, зелені оселі вельми популярні. Літом у нас дуже багато людей, які бажають відпочити на Дністрі і на природі. Люди замовляють наперед на місяць, на дві неділі. І особливо на вихідні, то дуже тяжко комусь знайти вільне місце, тому що бажаючих приїхати відпочити, а ще зараз у нас час, коли вже немає Крима, коли вже немає такої змоги людям їхати на море, то дуже багато. І таких садиб, як ця, на Хмельниччині достатньо. Тож знайти вільні місця, тишу і чисте повітря цілком реально. Безкоштовний інтернет до послуг кожного. І насамперед для людей похилого віку. Послугами всесвітньої мережі можна скористатися в бібліотеках і навіть в сільських. Щоправда, не скрізь. Книгарні краю комп'ютеризують дуже повільно. Проте містам завдяки міжнародним організаціям свого часу були виділені кошти на модернізацію бібліотек. І навіть спеціальний інтернет-проект запустили «Поінформована громада, демократична країна», аби кожен мав можливість доступу до інформації про діяльність органів влади. Наскільки це дієво, дізнавався Кирило Фільчаков. Хмельничанин Сергій за фахом економіст. Пояснює, що постійного доступу до інтернету немає через безробіття. Тому в бібліотеку приходить спеціально заради комп'ютера. І запевняє, що часто користуються так званим електронним врядуванням. Це спецпроект, де можна дізнатися про роботу влади. Є спеціальна сторінка, є навіть інформація, де як подивитися. І на головній сторінці бібліотеки це теж вказано. Дуже це допомагає, і співробітники завжди підказують, як це добре зробити. Якщо треба терміново відправити пошту, перевірити якісь дані, можна зайти у місті в бібліотеку, де тобі дуже добре об'яснять і допоможуть зайти в інтернет і користуватися цим сервісом. Мета цього проєкту – навчити людей поважного віку шукати необхідну інформацію в інтернеті та користуватися нею. Електронне урядування, по-перше, це можливість. Це можливість людини отримати необхідні послуги, не виходячи за межі офісу, бібліотеки або своєї квартири. І має на увазі можливість отримати інформацію в режимі запит-відповідь, отримати інформацію безпосередньо по тому чи іншому тематичному напрямку, який її цікавить. Бібліотекарі запевняють, що ресурс дуже потрібний, особливо у сільській місцевості. У Сутківцях Ярмолинецького району, наприклад, у бібліотеці навіть проводили спеціальне заняття, аби популяризувати цю інформацію. Сутковецька сільська бібліотека Ярмолинецької централізованої бібліотечної системи. От в нас близько 700 читачів всього, з них біля 100 дітей користуються послугами бібліотеки. Безкоштовний інтернет, Wi-Fi. У мене є, тому діти мають можливість користуватись не тільки комп'ютерами, а й приходять своїми гаджетами, планшетами, ноутбуками, хто як. Безкоштовний інтернет та комп'ютеризація бібліотек – це можливість модернізувати книгозбірні і йти в ногу з часом. Наскільки потрібні спеціальні ресурси, аби полегшити доступ громадян до інформації про владу, поки що судити важко. Але те, що бібліотеки перетворюються із читалень на сучасні інформаційні центри, це очевидно, запевняють бібліотекарі. Кирило Фільчаков, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Всеукраїнський фестиваль авторської пісні «Чумацький шлях» пам'яті Олександра Авіагана відбувся в Меджибожі. Державний історико-культурний заповідник Межибіж вже третє зібрав друзів, колег та родичів Олександра, який був спелеологом, археологом, поетом та музикантом водночас. Олександр Авагян – один з засновників української скелеоархеології, автор першої наукової систематизації давньоукраїнських печерних споруд, ініціатор та керівник багатьох археологічних досліджень. Першим дослідив Меджибіжську фортецю. Саме в Меджибожі 25 липня 1988 року він трагічно загинув. Як розповіли організатори фестивалю, головна мета концерту – зустріч неординарних особистостей, представників різних поколінь, спілкування з однодумцями, людьми, закоханими в авторську пісню.
28 липня Україна відзначає річницю хрещення Русі та День пам'яті рівноапостольного князя Київського Володимира. Він увійшов в історію насамперед як правитель, що збудував могутню феодальну державу загальноєвропейського значення, а в історію православної церкви як апологет, котрий поширив християнські вчення. Хрещення князя Володимира і, відповідно, християнізація Київської Русі – одна із визначальних подій в історії Русі України. Прийняття монотеїстичної віри на державному рівні – це стратегічний хід. Християнство закріплювало чітку ієрархію у феодальній Русі і заодно вводило сильну, багату, але малознану тоді давньоруську державу до європейського простору. Відтоді грецькі церковно-мистецькі канони та освіта, нашаровуючись на слов'янський світогляд, створили оригінальний культурний симбіоз, нині знаний у мистецтві як давньоруський стиль. В історію князь Володимир увійшов як далекоглядний політик і міжнародний діяч, один із фундаторів Східної православної церкви. Він серед перших у православ'ї, хто був проголошений не просто святим, але рівноапостольним. Бо його роль у поширенні вчення Христа на руському просторі можна прирівняти до діяльності учнів великого вчителя. Хмельничанин Антон Савицький завоював срібло на Кубку Європи з дзюдо серед юніорів та юніорок віком до 21 року. Змагання тривали з 23 по 27 липня в столиці Чехії Празі. 19-річний хмельничанин виступав у ваговій категорії до 100 кілограмів. Український дзюдоїст впевнено йшов до фіналу, здолавши спортсменів з Румунії, Австрії та Естонії. Однак в фіналі Антон поступився бразильському дзюдоїсту. Всього ж національну збірну України на змаганнях представляли 24 спортсмени. У заліку нашої збірної – 9 нагород. 3 золотих, 2 срібних та 4 бронзових. Такий результат допоміг українським дзюдоїстам посісти друге місце в медальному заліку. Збірна України приймала участь, досить успішно виступила. В її складі був вихованець нашої школи спортивної «Динамо» Антон Савицький, який посів друге місце, поступившись у фіналі бразильцю. Дійсно, ці змагання дають рейтинг спортсмена, і я сподіваюся, що Антон, посівши, вийшовши у фінал, він зараз відібрався до чемпіонату Європи з дзюдо та чемпіонату світу з дзюдо серед юніорів до 21 року. Нині Антон Савицький розпочинає підготовку до наступних змагань всеукраїнського та європейського рівнів, а згодом на нього чекають і Олімпійські ігри, переконана перший тренер хмельницького дзюдоїста. Готуємося у вересні, у нас буде чемпіонат України до 23 років і після цього вже буде чемпіонат Європи до 21 року, стартів багато. Звісно, кожен спортсмен готується і мріє попасти на Олімпійські ігри. Сподіваюсь, в Антона є всі шанси, а ми спільно прикладемо всіх зусиль, щоб це вийшло, щоб дійсно він попав до складу олімпійської команди вже на наступну Олімпіаду. На Хмельниччину прибули організатори велопробігу «Захід-Схід», які збирають кошти для бійців антитерористичної операції. Нагадаю, велопробіг стартував 16 липня у місті Чоп та триватиме 40 днів. За цей час його учасники планують побувати у 31 місті та подолати понад 2 тисячі кілометрів, проїхавши від західної до східної точок України. Благодійний велопробіг організували колишні бійці 12-го добровольчого батальйону територіальної оборони Києва. Організатор Костянтин Самчук, котрий рік відслужив у зоні АТО, каже, що ідея провести велопробіг з'явилася в нього ще під час перебування на передовій. Насамперед, для реабілітації тих, хто повернувся з передової. Спеціально для інвалідів та поранених організатори проекту нададуть триколісні велосипеди, щоб вони могли проїхати певний проміжок разом з усіма. Ми подумали, що там було б гарно там для багатьох поранених, тих, хто не може їздити на двох колесах. І в мене з'явилася ідея проїхати через цю Україну, показати, що можна мандрувати, незважаючи на поранення. Може, не так далеко, але все одно там десь містом, біля міста можна кататися, їздити. Жити цікаво. Основна мета пробігу – збирання коштів бійцям та їхнім сім'ям. А ще учасники наголошують на необхідності об'єднання країни в складні часи і пропагують водночас здоровий і активний спосіб життя. Перше, найголовніше – це благодійний велопробіг. Це збір коштів для поранених бійців, також сім'ї загиблого. І ще є одна дівчинка, якій ми також хочемо допомогти, вона поранена.
До веломарафону може приєднатися кожна людина, яка має велосипед та здатна щодня проїжджати 50-60 кілометрів. Зробити це можна на будь-якому відрізку дороги аж до селища Мілове Луганської області, де 24 серпня, у День Незалежності, фінішують учасники пробігу. В Тернополі до нас залучилось більш ніж 20 людей, приїхали разом. Кожен сам вирішує, на яку ділянку до нас приєднатися і проїхати. Це може бути і 10 метрів, розумієте? А може бути, там деякі люди по декілька днів з нами їхали. Підтримати ініціативу організаторів велопробігу «Захід-Схід» і допомогти бійцям АТО та їхнім родинам можна, надіславши кошти на рахунок організатора марафону Костянтина Самчука. На цьому ми прощаємося з вами та бажаємо лише приємних новин. До побачення.